Вітаю вас, шановні учні віртуальної школи «Ранок». Запрошую на урок математики за навчальним зошитом авторів Скворцової та Набрієнко для 4 класу. Або приготуйте звичайний зошит клітиночку. Сьогодні ми з вами повторюємо арифметичні дії додавання, віднімання, множення і ділення, усні та письмові прийоми. Сторіночка 81 навчального зошита. Відправляємося. Давайте згадаємо віднімання та ділення. Спочатку додавання віднімання. Це можна зробити за допомогою зручних доданків, розрядних доданків, порозрядно додавати, віднімати числа і використовувати прийом округлення. Давайте знайдемо значення першого виразу у стовпчику різними способами. І так, перший стовпчик, перший вираз – це додавання. Давайте використаємо прийом усного додавання двоцифрових чисел частинами, коли другий доданок розкладається на розрядні доданки. І виконаємо його. Маємо такий результат. Скористаємося порозрядним додаванням і відніманням. Розкладемо на розряди і перший, і другий доданки. І додамо порозрядно десятки до десятків, одиниці до одиниці. Цими ж двома способами скористаємося і для розв'язання першого виразу другого стовпчика на віднімання. Цей же спосіб розрядні доданки розкладаємо відємник. І другий спосіб розкладаємо і зменшування, і відємник. І виконуємо порозрядне віднімання. Зіставимо вирази в кожному стовпчику і попарно, і подивимося, що змінилося. Але спочатку дізнаємося про цікаву професію рятівника та пінгвіні. Люди, які не бояться холоду, в Антарктиді допомагають пінгвінам. Якщо пінгвін впаде на спину, він сам піднятися не може. Тоді на допомогу приходять ось такі помічники. Цікава професія, правда? А ми з вами працюємо далі. Зіставляємо перший і другий вирази у першому стовпчику. Що змінилося? Так, змінився другий доданок. Він став більшим. І при додаванні ми тепер будемо. І так, можна скористатися першим прийомом. Додаванням двоцифрових чисел частинами і розкласти другий доданок на розрядні доданки. Цим же способом можна скористатися і при відніманні. Можна розкладати на зручні доданки, доповнюючи перший доданок до круглого числа. Або ж віднімаючи від зменшуваного зручну частину, отримуючи кругле число. Крім цього, можна це робити порозрядно і додавати, і віднімати. А можна скористатися чудовим прийомом округлення, коли ми округлюємо доданок або ж округлюємо від'ємник. Пригадали? Молодці! Чи допоможуть нам ці прийоми в наступних виразах? Зверніть, будь ласка, увагу, зіставте попарно наступний вираз. 45 додати 26 і 450 додати 260. Варто скористатися прийомом округлення розрядних одиниць. Нагадую, що це таке, коли ми виражаємо число як певну кількість десятків, або ж потім як певну кількість сотих. Той самий прийом округлення розрядних одиниць ми використовуємо і при відніманні. При цьому ми можемо користуватися усіма прийомами усного додавання і віднімання, які повторили перед цим. Нам з вами варто дати відпочити своїм очам. Thank you.
слідкуйте очима за елементом, який рухається. Працюємо далі. Тепер ми пригадаємо прийоми множення та ділення. Подивіться, будь ласка, на перший вираз третього стовпчика. 3 помножити на 6. І за цим же прийомом можна 12 поділити на 6. Це прийом табличного множення і ділення, тому що ці випадки у нас занесені в таблицю множення, а ділення ми виводимо зі знання таблиці множення і зв'язку дій множення та ділення. Це вам знайомо. Інший прийом множення і ділення суми на число. Для того, щоб 43 помножити на 6, треба 43 представити як суму двох доданків, а потім помножити кожен з доданків, отримані результати скласти. Таким же чином можна працювати і при діленні. Розкласти ділене на зручні доданки, розділити кожен з доданків, результати скласти. Для того, щоб розділити двоцифрове число на двоцифрове, варто скористатися способом добору. Обчислити, скільки разів дільник вміщується в діленому, добираючи потрібний результат. Для того, щоб розв'язати наступні вирази 430 помножити на 6, 43 помножити на 600, 720 поділити на 36, нам з вами потрібно використати прийом укрупнення розрядних одиниць. Тобто пригадати, що 430 – це 43 десятки. А як працювати далі, ми вже знаємо. 600 – це 6 сотень. А як працювати далі, ми вже знаємо. Таким же чином ми думаємо про ділення. Як розділити 72 на 36 способом добору, ми знаємо. Тому використовуємо ще й прийом укрупнення розрядних одиниць. Хоча можна скористатися і прийомом множення або ділення числа на добуток і добутка на число. Представляючи 430, 43 помножити на 600. Цей же спосіб можна використати і при діленні. А нас з вами чекає star ball, star ball.
having a lot of fun. І така дивна професія існує – шукач мурашок. Людина цієї професії серед мурашок вибирає тих, які є найкращими особинами для того, щоб вони продовжували свій рід у штучних мурашниках, на штучних мурашиних фермах. Хотіли б отримати таку професію? А ми працюємо з вами далі. Давайте пригадаємо алгоритми письмових прийомів віддавання, віднімання, множення і ділення. Для того, щоб додати або відняти багато цифрові числа, треба обов'язково пам'ятати, що 10 одиниць нижчого розряду складають одну одиницю вищого розряду. І про те, що ми починаємо обчислення з найменшого розряду, з розряду одиниць. Для того, щоб помножити письмово на двоцифрове число, треба пам'ятати правило, що треба записувати числа стовпчиком, множення починати з одиниць, отримавши перший неповний добуток. Потім записати цей результат, починаючи з розряду одиниць. Потім множимо перший множник на десятки другого множника. Отримаємо другий неповний добуток. І результат починаємо записувати з розряду десятки. Додаємо отримані неповні добутки і отримаємо значення добутку. Щоб виконати письмове ділення, треба записати ділене, відокремити його від дільника і точками. Визначити перше неповне ділення. Ділене. Визначити найвищий розряд, кількість цифр у значенні частки. Лише після цього приступати до самого процесу ділення. Поділити перше неповне ділення на дільні, записати цю цифру у значенні частки. Визначити дію множення, скільки одиниць даного розряду розділилось. Визначити дію віднімання, скільки одиниць даного розряду не розділилось. Порівняти остачу дільник, перевіривши, чи правильно знайдено цифру значення частки. Утворити наступне неповне ділення і повторити цей алгоритм ще раз, допоки не отримаємо остаточний результат. Я пропоную вам виконати це завдання самостійно. Зупиніть, будь ласка, відео, а потім перевірити отримані результати. Нагадую, вам потрібно не тільки обчислити вираз, а й обов'язково виконати перевірку. Готові порівняти результати з моїми? Будь ласка, перевіряйте вашу роботу. Дію віднімання ми перевіряємо дію додавання. Хто побачив помилку на моєму слайді, будь ласка, виправте її. Дію додавання ми перевіряємо дію віднімання. Дію множення перевіряємо дію ділення і навпаки. Дію ділення перевіряємо дію множення. А у нас з вами топ незвичайний. У ресторанних закладах відвідувачам часто пропонують взяти китайське печиво з передбаченнями. Це цікавий спосіб розважити себе і своїх друзів. А для когось ще й можливість заробити. Автору пророкувань потрібно володіти не тільки ідеальною граматикою і пунктуацією, але й мати безмежну творчу уяву. Бургер – одна з найпопулярніших швидких страв. Бургеролог – фахівець, який разом з кухарем працює над створенням нових видів бургерів. Для нас існування такої професії схоже на вигадку, але у США працює справжній університет гамбургера. Щорічно він готує більше 5000 фахівців у сфері гамбургерології, які точно знають, як приготувати ідеальний бургер.
панди – одні з наймиліших тварин у світі. Нині вид знаходиться на межі вимирання, і вчені роблять все, аби підвищити популяцію панд. У Китайському науково-дослідному центрі по збереженню великої панди дослідники, які контактують з дитинчатами тварин, носять великі костюми панд. В дослідному центрі впевнені, таким чином тварина не пристосується до життя серед людей і потім зможе вижити в дикій природі. Наступній професії може позаздрити будь-яка дитина або навіть дорослий. Випробовувач водних гірок використовує всі свої знання і навички, щоб правильно налаштувати швидкість, висоту, кількість води, посадку і систему безпеки, аби забезпечити максимальні веселощі під час відвідування аквапарку. Для створення відомих панорамних зображень Street View Google наймає на роботу операторів, які знімають пішохідні вулиці, недоступні для проїзду автомобілів. В Абу-Дабі оператор Google використав верблюда, щоб перевозити камери і зняти оазис Ліва. Подорож на екзотичний острів – популярна туристична послуга в наш час. Туроператори та заможні люди наймають менеджерів, які управляють їхніми екзотичними островами. Менеджер острова – це майстер на всі руки. Він приймає туристів, керує персоналом і водночас насолоджується дикою природою. Студентка Бірмінгемського університету Руїзін Мадіган – володарка унікальної посади. Вона отримує 1000 фунтів стерлінгів, це трохи більше 35 тисяч гривень, за випробування дизайнерських ліжок і спального приладдя, які розробляються для мережі ексклюзивних готелів. Головне завдання дівчини – вести блог, публікувати відгуки про приладдя і пропонувати способи його поліпшити. Жителі Японії і деяких штатів в Америці мають доступ до унікальної послуги. За бажанням вони можуть викликати спеціаліста з обіймів. Після важкого робочого дня можна заплатити $50 і, приміром, подивитися фільм в обіймах спеціально запрошеного професіонала. Ось такі дивні професії існують в світі. Можливо, ви придумаєте свою професію, яка буде ще більш дивною, але дуже цікавою для вас. Виконуйте завдання на сайті Learning.X і приходьте на уроки по віртуальній школі ранок. До зустрічі!